Як ви себе почуваєте у стані війни? Може, якісь проблеми зі сном? Все добре. Так, ну ви ось тримаєте. Рятуюсь роботою. Одеський національний медичний університет продовжує втілення ініціатив, запроваджених у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я нації, що була організована за участю першої леді нашої держави Олени Зеленської. Так, 6 липня відбувся масштабний захід за участю колективу кафедри психіатрії, наркології та медичної психології, членів студентських наукових товариств, представників викладацького складу ОНМЕДУ тощо. Головна мета акції «Ти як» – ознайомлення одеситів та гостей міста з самою програмою підтримки ментального здоров'я, а методом опитування виявити тих, хто має ознаки депресії та інші ментальні розлади, та запропонувати медика психологічну допомогу. На підтримку програми захисту ментального здоров'я та поширеності ментальної допомоги населенню ми проводимо захід «Ти як». Дуже гарно, що ми змогли залучити до цього заходу студентів, які приймали участь в науковому гуртку нашої кафедри протягом року. Також долучилися деякі наукові гуртки інших кафедр. І будемо питати людей, як вони себе відчувають, і надавати їм, як мінімум, обізнаність методик, дуже легких методик, щодо розслаблення, поборювання стресу і зняття стресу. А якщо дійсно ми будемо виявляти ті чи інші випадки, які потребують професіональної допомоги, ми їх зорієнтуємо, куди вони мають звертатися та де вони можуть отримати спеціалізовану допомогу. Ми підготували захід, масштабний захід виходу на локації міста Одеси і спитатися в одеситів і гостей міста. А ти як? І якщо людина скаже, я добре, мені все добре, ми запропонуємо стати членом нашої команди. Ми підготували такі постери, вони такі брендові громадської організації «Безбар'єрність». І людина, отримавши цей постер, прочитає, якщо ти як, все добре, алгоритм діє, тобі не все добре, теж аптечка первинної самодопомоги. І ми підготували ще такий буклет, де можна самотужки пройти опитування вдома і пошагово оцінити свій стан і куди звернутися. А звернутися на кафедру психіатрії і на нашу клінічну базу Жуковського, 10. Одеський національний медичний університет з самого початку військової агресії одним із своїх напрямків діяльності обрав допомогу людям. Мова йде про надання медичної психологічної помочі і тим, хто постраждав від насильства на тимчасово окупованих територіях, і бійцям ЗСУ, що повернулися з фронту та потребують реабілітації. Але, на жаль, війна продовжується, а значить, все більша кількість тих, кому необхідна наша увага, аби відповісти на таке просте, але важливе питання – «Ти як?». Ми звертаємось до людей з простим питанням «Ти як?». І якщо вони відповідають, що все нормально, то, ну, отже, добре. А якщо в них є деякі труднощі, які виникли на фоні військових дій, або ще чогось поганого, що в їх житті трапилось, то ми направляємо їх до спеціалізованих центрів, де їм можуть допомогти. Це може бути будь-яка людина, яка просто по-людськи з добром поговорить з людиною, вона її розкриється, може і не розкриється, але це вже буде щось, і людина буде думати, тобто, і вона може надіятись на кого, кому вона може розказати та поділитися своїми проблемами. Можна ось побачити людину, якщо вона якась дуже сильно скована, або можна побачити, що вона засмучена, і вона якось, навіть якщо людина не хоче йти на контакт, але я можу побачити ось ці риси її, я вважаю, що я маю все ж таки якось підтримати цю розмову і допомогти якось їй. Тому що, як ми знаємо, у період повномасштабної війни багато людей не сплять ночами, вони переживають, у них є якісь дратування і хочеться допомогти якнаймога більшій кількості людей. Всі учасники акції отримали спеціальні буклети, де в тому числі буквально покроково розписано, що потрібно робити, аби повернути себе, так би мовити, душевну рівновагу. Крім того, всі опитувані мали змогу пройти тест, за допомогою якого можна визначитись щодо власного стану. Я вважаю, що ментальне здоров'я людини на сьогоднішній день – це по-перше.
не так фізичне, як ментальне. Це саме таке чутливе питання завжди – це діти. А так, ну, віримо, тримаємося, чекаємо. Ну, це дуже добре, тому що є люди і з мого оточення також, які не справляються. Тобто вони ментально, вони не були готові до певних подій, так, які в нас сталися. Тому ця акція дуже, дуже добре. Дуже добре, що допомагають людям. Дуже добре. Дуже добре. Дуже добре, так. Добре. Особливо це потрібно для людей старшого віку. Психіка, нерви. Ну, я так вважаю. Я теж пенсіонерка, мені теж за 60 років. Кажу про себе. Тобто вони молодці? Так, да, молодці. Дуже добре, дуже добре. А чому молодці? А чому молодці? Це, мабуть, вони цікавляться, як живуть люди, старі люди, що їх болить найбільше. Я так думаю. Дуже приємно, що наші студенти, вже починаючи з перших курсів, долучаються до таких акцій, як підтримка ментального здоров'я наших громадян. І на даний час це дуже актуальне таке питання, враховуючи військовий стан, враховуючи ту кількість людей, які постраждали у нас від військової агресії. Це і цивільні люди, і військові, які отримали поранення. Тому дуже приємно, коли хтось підійде до тебе, можна сказати, навіть так от на вулиці, і запитаєте, як. І багато людей, кому навіть немає кому розказати, як він, і поділитися своїми проблемами. І я думаю, що цей захід, він стане таким, ну, першим в такій череді заходів, які ми плануємо ще й подальше. Далі будемо розвивати і долучати ще більшу кількість наших студентів для того, щоб допомагати людям, допомагати виходити з тих проблемних ситуацій, в які вони потрапляють у зв'язку з там проблемами ментального здоров'я. Додамо, що учасники заходу працювали за декількома локаціями у самих різних куточках міста, а саме вулицями Ольгіївська, Рішельєвська, Жуковського, Старопортофранківська, міськсад, парк Шевченка, а також у Пересипському районі, колишньому селищі Котовського. В акції були задіяні та опитані декілька сотень одеситів та гостей міста, в тому числі ті, хто переїхав в Одесу з тимчасово окупованих територій. Тим, кому необхідна психологічна допомога або консультація, можуть отримати її безкоштовно або на кафедрі психіатрії, наркології та медичної психології ОНМЕДУ, або звернувшись до медичного центру за адресою Жуковського, 10.